не стоит. Пане Олеже, тоді питання до вас. Дивіться, окрім того, що це юридичне питання, воно ще й політичне, безумовно. Як бачите ви вихід з цієї ситуації? Ну, направду, законодавець дав цьому визначення. Женевська конвенція, окупант несе відповідальність, повноту відповідальності. Він не хоче того робити, що робити? Хоче, не хоче, вибачте, коли Крим Росія приєднувала, вона мала розуміти, що це має свої певні тяготи. Ну, писали, що хоч камені з неба. Ну, відповідно, розуміли, на міст були гроші, на контингент військовий були гроші, на інфраструктурні проекти трасу Тавріда були гроші, а на те, щоб забудувати декілька заповідників, були гроші, на військові навчання з розоренням місць розмноження дельфінів біля на ЮБК біля Севастополя були гроші? Були гроші. А, вибачте, трубу кинути з водою, наприклад, з Росії, чомусь грошей не було. Якщо говорити про наявність води, то абсолютно вірно. Споживання, за російськими даними, на 2017 рік в Криму було для промислового сільського господарства і місцевого населення 261 з хвостиком мільйони кубометрів води. А запаси Криму на рік власної води близько 400 мільйонів кубометрів води. Себто в півтора рази більше, ніж є потреби в сьогоднішньому стані, за даними російського Роскомстата, потреби води і для населення, і для агро, і навіть для промисловості, щоб титан завод працював і далі викиди свої робив. Відповідно, для кого зараз води там не вистачає? Якщо води зараз не вистачає в трубопроводах для простого населення, а ми бачимо ці картинки дійсно, і на ЮБК навіть зараз є певні проблеми, то в мене питання, куди росіяни дівають цю воду, що не дають її людям? Я не знаю, РЛС-ки їх там споживають стільки води для власного охолодження, чи що ще, але кудись її явно дівають. Навіть якщо це рік посушливий, то все одно запаси води в півтора рази більше. Пане, вибачте, Крим окупований вже стільки років. Якою має бути позиція української влади в цьому питанні? І як би ви її охарактеризували? Ну, Женевська конвенція, раз. Якщо говорити про моральну сторону ситуації, то Україна має зробити все для того, щоб громадяни України з Криму мали доступ до питної води у разі, якщо там буде гуманітарна катастрофа. Яким чином? Наприклад, це можуть бути гумконвої з України. Питна бутильована вода. Україна може її поставляти безкоштовно. Я думаю, отут варто було вже зараз задуматись на закладання грошей в бюджет на це тощо, для того, щоб ми могли допомагати. Плюс звернення до міжнародних гуманітарних організацій. Росія ж не пускає туди міжнародні гуманітарні організації. Навіть якщо говорити про міжнародну місію ООН, вони не можуть заїхати туди і моніторити ситуацію. Тому що Росія каже, з території України ні, ми не пускаємо. Їдьте тільки через Москву, бо це територія Росії. Тобто навіть в гуманітарних цілях для них принципово використати політичний фактор. Почула. Інакше б запустили би в Армянський, в Перекопський, так. Заїхали би. Якщо маєте запитання.